Очерет на подвір'ї та вода у підвалі від щорічних підтоплень у селищі Діївка Новокадацького району Дніпра потерпає 20 будинків, розповідає пані Валентина. Жінка говорить, вперше талі води наповнили її підвал понад 30 років тому. З того часу бореться з наслідками. З погреба почала вода виплескуватися на перший етаж. У нас на першому етажі була кухня. Теперь там ничего нет. Ванна, кухня, все как положено. Теперь там ужас. И в доме очень холодно, полы, вода, окна у подвале окошки открыты, воздух идет, холодно, страшно, мы простужаемся. Хоч ботинки одягай в домі ходить. Жінка говорить, раніше щосезону на городі біля будинку вона вирощувала чималий урожай та каже, вже 8 років ґрунт у її подвір'ї непридатний для садівництва. І морковка, і огурчики, і помідорчики, і картошка, і ну все, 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 свекла. Синенькі були хороші. Літо тепло пойде, вона впитається, вона під поверхністю, сажати нічого не можна. Бур'ян один росте. Пані Валентина розповідає, у 2014-му у селищі побудували дренажну систему. Вона мала збирати та відводити талі води від будинків, але це проблеми не вирішило. Представник ДСНС у Дніпропетровській області Анатолій Сугак говорить, підтоплення вулиць на Дніпропетровщині ліквідовують щороку. Каже, найбільше проблем спостерігають у Новокадацькому та АНД районах Дніпра. По місту підтоплюються вулиці, це у нас йде ґрунтові води або стічні води. Тобто, і коли інформація приходить, тобто, і доводиться до головного управління, то підрозділи головного управління завжди виїжджають для відкачки води, надання допомоги населенню. На сьогоднішній день звернень по саме подіївці не було. У нас мінусова температура, тобто поки що у нас підтоплень немає. Анатолій Сугак додає, цьогоріч для покращення ситуації по Дніпру планують встановити додаткові насоси. Додатково розроблено проєктну документацію і будуть додатково встановлені насоси в АНД районі і в Новокадацькому районі. Є розроблено 3 проекти, тобто це по відкачці ґрунтових вод. Юлія Звягінцева, Іван Пономарьов. Новини 51-го.